Дорогі хресті браття і сестри, слава Ісусу Христу! Щойно ми почули притчу про блудного сина. Напевне, найвідомішу з усіх притч, про які розповідається в Євангелії. Притча про блудного сина розповідає нам про батька і двох синів. Один син біля батька, інший покинув. Розтратив майно, повернувся, батько його прощає, приймає свої обійми. І ми розуміємо тут дуже багато ідей, які Христос нам повідомляє. Христос розповідає нам про милосердного батька. Про батька, який вміє відкрити обійми і простити. І очевидно йдеться про нашого Бога, про Небесного Отця, який усіх нас приймає, відкриваючи нам свої обійми і даруючи нам своє милосердя. Ми бачимо тут сина, якого ми справді називаємо блудний син, бо він заблудив, так, він повернувся. Але скільки біди він наробив собі, скільки переживань він зробив батькові. Ми бачимо старшого сина, доброго, який живе біля батька, який намагається батькові допомагати робити добрі справи, і який чується в результаті, можливо, дещо ображений. Що ми бачимо в цій притчі? Щоб зрозуміти цю притчу, ми мусимо зануритися в той час, коли говорив Христос, в цю культуру, побачити, як функціонувала родина того часу. А єврейська родина того часу функціонувала за дуже чіткими правилами. І ці правила знали всі. Христові не потрібно було, коли він розповідав цю притчу, уточнювати ці речі, бо це було загальновідоме. Завжди старший син залишався в домі батька. Натомість молодші сини, коли досягали повноліття, зазвичай одружувались і покидали дім батька. В той момент, коли вони йшли з дому батька, батько давав їм те, що їм належиться, їхнє придане. І вони йшли, починали свою сім'ю. І більше від цього моменту вони ніколи не могли мати претензій до спадку батька. Старший син залишався в домі батьків, доглядав батьків до смерті і успадковував все, чим володіли батьки на момент своєї смерті. Це було правило, яке ніколи не порушувалося. Молодший син цієї притчі приходить до батька і каже: «Я дорослий, дай мені те, що мені належиться, і я піду». Чи мав він право це зробити? Мав. Бо така була традиція. Він взяв і пішов. Він мав право розпоряджатися тим, що дав йому батько, так, як вважав за потрібне. І він це зробив. І зрештою він повертається назад. Тоді, коли він розтратив все, коли він знищив ті дари, які йому дав батько, він повертається додому батька. І ми бачимо знову ж таки постать старшого сина, який приходить, бачить, що відбувається, і задає батькові питання: що це? І батько йому відповідає дуже чітко: «Сину, ти завжди при мені, і все моє твоє. Сину, ти старший, ти завжди при мені до моменту моєї смерті. Відколи ти народився, допоки я не помру, ти при мені. І все моє твоє. Усе те, що тут є, в нашому домі, в нашому господарстві, твоє. Цей син, він теж мій син, я його люблю. Я не дам йому померти з голоду, бо він мій син. Але даруйте, свій спадок він уже взяв. Свій спадок він уже розтратив. І я не маю більше, що йому дати. Я милосердний, я дам йому одяг, я його нагодую, я не дам йому ночувати під відкритим небом, бо я милосердний, але я і справедливий, і я буду робити за справедливістю. Все моє твоє». Спробуємо вдуматися в цю логіку, яку презентує тут батько, і перенести цю логіку до нашого життя. Син, молодший син,
прийде у батьківські обійми, батько його простить. Але другого спадку він йому уже не дасть. Є речі в нашому житті, які ми отримуємо від Бога один і лише один раз. І другий раз Бог нам цього не дасть. Ми дуже часто апелюємо логікою: це моє життя. І я роблю з нього те, що вважаю за потрібне. Це моє життя. Що хочу, це з нього і зроблю. Ніхто не спорить. Це твоє життя. Молодший син теж казав: це мій спадок. Що хочу, те з нього і роблю. І зробив те, що вважав за потрібне. Але другого спадку він не отримав. Це моє життя. Що хочу, то з нього роблю. Але другого життя я не отримаю. Другого шансу побудувати своє щастя я не матиму. Другий раз прожити будь-яку мить нашого життя я не матиму. Зараз триває певна мить нашого життя, і вона ніколи більше не повернеться. Ця мить нашого життя буде прожита раз і тільки раз. Ми можемо пізніше дуже шкодувати за цю мить. Можемо радіти цією миттю. Очевидно, ми наше минуле оцінюємо. Ми можемо прийти до нашого Бога і просити Його про прощення. І Він нас обов'язково простить. Він простить нас, що ми прогайнували своє життя. Але другого життя нам не дасть. Ми інколи Боже милосердя розуміємо занадто широко. Грішу, роблю, що хочу, руйную своє життя, руйную життя інших, а то я прийду, висповідаюсь, і Бог мені простить, бо Він милосердний. Безперечно, Бог милосердний, Бог нас завжди простить. Але другого життя нам не дасть. Пам'ятаємо про це завжди. Пам'ятаємо про те, що є певні дари Божі, які ми не можемо повторити, які ми не отримаємо вдруге, які ми не перекрутимо життя як фільм назад. І не зможемо подивитися на той сам сюжет знову. Ми не можемо скористатися життям як музичним інструментом. Я заграв, погано зробив помилку, я спробую ще і ще. Я не можу повернути певні моменти, які в моєму житті, тому що вони даються лише раз. І якщо ми одного разу їх занедбаємо, то другого шансу не матимемо. Коли я купую автомобіль, я ставлюся до нього дуже обережно. Я стараюсь дотримуватись правил, слідкувати за його технічним станом, тому що я розумію, скільки ця річ коштує і скільки мені потрібно для цього працювати. Коли я купую новий одяг, я стараюся ставитись до нього з обережністю, бо я розумію, що я туди вклав свої гроші, а отже свою працю, час, мене це щось коштувало. То чому ж ми так часто неуважно і необережно ставимося до нашого життя? Напевне, тому що ми його отримали безкоштовно. Але, напевне, в ніяке порівняння не можна поставити автомобіль і життя. Життя мені дано раз. Життя я не поміняю. Життя – це найбільша цінність, яку я маю. І мені її дарував Бог для того, щоб я цей потенціал розвинув і перетворив у своє щастя. Для чого Бог дарував мені життя?
щоби я був у цьому світі щасливий. Кожному і кожну із нас Господь прагне бачити щасливим. Напевно, коли батько відпускав молодшого сина, він щось думав про його майбутнє. І, напевне, він в глибині душі мріяв. Та зрештою, не напевне. Кожен, хто має дітей, мріє, щоб їхні діти були щасливими. І цей батько, відпускаючи сина і даючи йому все, що міг, для того, щоб забезпечити його щастя, очевидно, прагнув, щоб син був щасливим. Як боліло його серце, коли він побачив сина через якийсь час. Побачив сина і все те, що син зі собою зробив. Божі обійми завжди відкриті для грішника. Але шанси, дари, які дає нам Бог, дані нам раз і ніколи не зможуть повторитися. А тому для нас є дуже важливо зупинитися на мить і задуматись, що я маю, що я отримав від Бога, що я вже втратив, чим я скористався, а що ще попереду? І що я можу зробити для того, щоб я не втратив ті шанси, які дає мені Бог? Бо в будь-якій ситуації, за будь-яких обставин і в будь-якому віці ми можемо перевернути своє життя. Візьмемо собі зараз хвилину для фантазії, отакої художньої фантазії. Притча закінчилася, а що далі буде з тими синами? Цей молодший син повернувся в батьківські обійми, він залишився без нічого. Так, він не помирає з голоду, від холоду. Якою буде далі його життя? Він може справді змінити життя. Він може почати важко працювати, справді віддано, і накопичити дуже великі статки. Може, чому би ні, він ще молодий. Якщо б він скористався батьківським спадком, йому би було значно легше. Він не скористався. Тепер він все рівно може почати своє життя з нуля, бо тепер справді він стоїть на нулю. І накопичити, зробити, відновити, чи, скажімо, реалізувати батьківську надію щодо нього. Ми не знаємо, як поведеться зі всім тим старший син, коли батько помре. Можливо, старший син зараз, поки батько живий, такий добрий і хороший. Після смерті батька він може стати зовсім іншим. Може бути прекрасним сім'янином і чудовим господарником. А може теж це все втратити і збанкрутувати. Ми не знаємо цього. Ми можемо лише й припускати найрізноманітніші можливості. Але навіть тепер, коли молодший син повернувся до батька з нічим, йому потрібно прикласти значно більше зусиль, ніж коли він вийшов від батька зі спадком. Візьмемо приклад. Двох чоловіків. Ніхто з них не народився алкоголіком. Обидва чоловіки народжуються здоровими і вільними від алкогольної залежності. Один з них оцей дар свободи від алкоголю зберіг, а інший став алкоголіком. Тобто цей дар втратив. За якийсь час отей, що став алкоголіком, вирішує більше не пити. Вони обоє знову не п'ють. Але для того, який ніколи не був алкоголіком, пити чи не пити ніякої проблеми не становить. Той, що був алкоголіком, робить те саме, що й інший чоловік. Він так само не п'є.
Але які титанічні зусилля йому потрібно прикласти для того, щоб не пити? Щоб зрештою робити те, що всі інші нормальні здорові люди роблять без ніяких зусиль. Ось в чому відмінність між двома синами. Вони обоє народилися в одного батька. Вони обоє отримали однакові спадки. Вони обоє могли починати власне господарювання з доброго забезпечення. Один з них втратив цей шанс. Вони обоє можуть однаково чудово господарювати, але для того, хто втратив шанс, тепер відновити це все значно важче. Наше життя і все, що ми маємо в ньому, це шанс, це дар, це спадок люблячого Отця. Його дуже легко втратити. Якщо ми його втрачаємо, ми маємо можливість повернутися, але вже своїми зусиллями. Бо другого дару батько нам не дасть. Господь натомість чекає від нас, що ми не втратимо його дар, що ми візьмемо і його реалізуємо. Господь нас неймовірно щедро обдарував. Не загубімо. Не втратимо, не закопаємо. В прямому розумінні, що стосується блудного сина, не пропиймо, не прогуляємо те, що дав нам батько, життя, роботу, сім'ю, здоров'я. Бо друге, ми це все не отримаємо, а повернутися до того стану, якому створив нас Бог, буде дуже і дуже важко. Пам'ятаємо про це. І якщо ми зуміємо не підвести надій і сподівань нашого Бога, ми досягнемо тої точки, яку для нас Бог запланував. Наше щастя. Нехай Господь нам цьому допоможе і підтримає. Амінь. Слава Ісусу Христу!